9 ранку. Уся країна на хвилину зупинилася, щоб вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Це нова традиція нового дня захисників і захисниць. Вони билися заради нас. Вони віддали життя, щоб ми могли і далі вільно жити. Як і личить державі у стані війни, сьогодні без гучних святкувань. За цей день просто щиро дякуємо кожному військовому і військовій, які стоять на захисті нашої країни. Стійте міцно, ви все, що в нас є. І ми дякуємо сьогодні всім, хто стояв, стоїть і буде стояти міцно. У Львові люди несуть квіти і лампадки на Личаківський цвинтар біля могил хлопців і дівчат, які сховались за синьо-жовтими прапорами та стягами бойових бригад. Біль і сльози. Рідні та побратими полеглих героїв тут бувають часто, але прийти в цей день особливо важливо. Вони любили життя, вони за життя пішли добровольцями, вони загинули для того, щоб наступні покоління жили, хоча вони самі молоді. Пам'ятати, молитися, все, що нам залишилось. Напевно, мають завжди пам'ятати і поважати. Бачите, скільки загинуло героїв. Ми надіємося, що все не дарма. Величезне дякую і вічна пам'ять тим, хто віддав життя, ім'я України. Якщо ми будемо пам'ятати про кого, хто віддав життя, ми будемо жити. Не будемо пам'ятати, життя не буде. Ми не варті того, будемо їхньої пам'яті. Війна забирає найкращих, але їхнє місце у строю пустим точно не буде. У День захисника і захисниці свій поки ще дитячий піксель одягнули 225 курсантів ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Сьогодні вони склали присягу ліцеїста. На світанку моєї юності, перед Богом і Україною, перед друзями та моєю родиною, перед воїнами, які захищали і захищають рідну землю, перед подвигом героїв бою під Крутами, урочисто клянусь! Клянусь! Віднині і назавжди непохитно стояти за себе, за своїх, за Україну! Клянусь! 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 І ми дуже горді тим, що цього року 30% тих, хто поступив, це є діти тих батьків, які воюють, які, на жаль, загинули. Діти дуже мотивовані. Вже з перших кроків тут перебування, навчання себе готують до захисту України. Мотто ліцею – тут юність вчиться перемагати. А гасло цьогорічних вступників – перемога любить підготовку. Це майбутнє нашої України, це майбутнє нашої держави. Коли, стоячи тут, дивлюся на них, я розумію, що в їхніх очах є Україна. Це наша гордість. Святослав Драбчук, Олег Гасюк. Програма «Очі».